Чернодяка, якою бути в Україні, вирішувати нам і нам здобувати її кращу долю. А зараз прозвучить композиція на слова, напевно, найяскравішого будителя нашої національної свідомості в другій, ще не менше половині 20-го століття. Василь Стус. «У цьому полі синьому як льон». І ні душі навколо, устрів скряк, блукав в тому полі, статіни в парі, синьому як льон. У цьому полі, синьому як льон, судили знати, тобі славному пути, аби спізнати, полі як покути. У цьому полі, синьому як льон, спочатку тіней, точиться істом. Супроти тебе, сто тебе супроти, і кожен супротивник у скорботі, і кожен супротивник.